Військова медикиня Олена з Олександрії звернулася до земляків з проханням придбати авто для її побратимів-мінометників, які зараз боронять Україну на Донеччині. Просили найпростіший легковик. Допис у соцмережах помітили в координаційному центрі волонтерів і запропонували варіант. Побачив пост про те, що їхнє авто розбите, виставили збір на придбання 90 тисяч і... Буквально в цей же ж так же час до нас звертається наш поранений боєць Олександрій, який каже, що йому вже авто не потрібно, він хоче йому передати, хоче передати це авто на ЗСУ. Військовому Павлові ця двійка відслужила понад рік. Сподівається, що автівка ще попрацює на нашу перемогу. Ця машина куплялась ще в лютому, в кінці лютого 22-го року, на початку війни, за сприяння Анатолія Олександрійця. Я на ній їздив, мабуть, більше року. Вона була і в Миколаївській області, і в Харкові була. Ну, а так сталося, що потім появилася друга машина, і ця стала відійшла на третій план. Після тяжкого поранення я вдома на лікуванні вже півроку, по лікарняним. І вона вже, просто мені вже не потрібна, що вона буде стояти, просто пропадати. І я вирішив її просто передати, кому може на потреби далі, на ЗСУ. Кошти, що зібрали завдяки дописам у соцмережах, а це майже 15 тисяч гривень, були витрачені на техобслуговування автівки. Та по цій машині багатенько ми чого зробили. Резину, як бачите, купили, акумулятор новий, проводку пересмотрели, карбюратор, все таке, що по ходовці так само зробили. Що по ній треба було? По ходовій, по двигателю, що буде їздити нормально. Загалом таких прикладів військової взаємодопомоги чимало, розповідають волонтери. Одним із завдань координаційного центру є це координація допомоги цивільного населення військовим, а також у нас діє таке між військовими бойове побратимство, коли військові допомагають один одному. Багато військових, які там поранені і списані вже за станом здоров'я, дають свої екіпіровку, свої тепловізори, прилади нічного бачення для того, щоб ми передавали це бійцям, яким це потрібно вже на фронті. Навіть доставити двійку на передову допомогли хлопці з іншого військового підрозділу, що прямували на Харківщину. В координаційному центрі машину завантажили ліками, теплими речами і іншими важливими дрібницями. Автівка вже допомагає нашим мінометникам виконувати бойові завдання. А медикиня Олена дякує землякам і побратимам. Щиро вдячна всій команді, яка долучилася до збору коштів на автомобіль для мінометної батареї. Дякую вам велике, дякую, що ви у нас є. Дякую вам за теплі речі, які вкрай необхідні в таких умовах. Дякую вам, разом до перемоги. Загалом за 2 роки лише через координаційний центр були придбані 28 автівок. Їх приганяють з-за кордону, приводять до ладу і відправляють на передову. Це не враховуючи машини, які купують або дарують військові чи цивільні. Таких автівок з Олександрії на фронт поїхало вже кілька десятків.